Найбільший круїзний лайнер світу «Гармонія морів» вперше вийшов на маршрут з Барселони. 16-палубний корабель коштує майже 1,5 мільярда євро. Його довжина на 50 метрів більше, ніж висота Ейфелевої вежі. Це місто на воді, тут 7 районів, більш ніж у Нью-Йорку. Є навіть свій Централ Парк, а усіх розваг не перелічити. Євгенія Овчинникова побувала на суперлайнері. Такі масштаби дуже важко передати словами. Майже 400 метрів завдовжки, понад 6 тисяч пасажирів та 2 тисячі екіпажу. Найбільший круїзний лайнер світу «Гармонія морів» вже за кілька хвилин вперше вийде в море. Тож спочатку цей красень ходитиме із Барселони. Восени перетне Атлантику і пропонуватиме 7-денні круїзи Карибським морем. «Гармонія морів» збудована з 500 000 окремих деталей. Це майже в 30 разів більше, ніж в Ейфелевої вежі. На кораблі 7 окремих районів. Якщо поставити лайнер вертикально, він буде вдвічі вищим за монумент Вашингтону. Лайнер оснащений за останнім словом техніки. Тільки фактом капітан погодився показати серце корабля – капітанський місток. Ці пристрої допомагають керувати 6 двигунами. На цих бортових камерах ми бачимо дистанцію, коли пришвартовуємось. Корабель дуже потужний, швидкість 22 крейсерських вузла. «Гармонію» не сплутати із іншими лайнерами не тільки за розміром. Її родзинка – унікальні гірки. Аби підкорити найвищу, треба зайти у пащу величезної риби. Не екстремали лякаються, коли дивляться вниз через скляну підлогу, бо летіти доведеться 10 поверхів без води. Головне – витягнути ноги та натягнути ручки якомога сильніше і чекати команди інструктора. 10 поверхів ви пролітаєте за 10 секунд, але вони будуть одними з найкращих у житті. Бути на цьому лайнері потрібно спробувати все, щоб сказати, я це зробив. Аби спробувати все, круїзного тижня не вистачить. Тролей, 23 басейни, спа-зона, спортивний майданчик, поле для міні-гольфу. Можна навіть навчитися серфінгу. Це місто на воді. Зранку можна прогулятися Центральним парком. Увечері помилуватися витворами мистецтва. Тут їх більше, ніж в Луврі. На лайнері 20 ресторанів із бездоганним американським сервісом. Приміром, у країні чудес можна стати гастрономічною Алісою. Навіть аби прочитати меню, доведеться додати магії. Провідні технології тут просочилися і у коктейлі. Їх вам готують роботи. Побачити найбільший лайнер пощастили наші делегації. Дедалі більше українців обирають круїзний відпочинок. Мені дуже хочеться розбити міф про те, що круїзи – це дорого. Тому що з кожним днем ми убеждаємося в тому, що це все більше і більше доступно. І середня стоїмость круїзу на чоловіка калібрується від 600 доларів. А коли настає вечір, усі збираються на бродвейське, льодове або аквашоу. Танцюють усі, навіть продавці крамниць. Це неймовірно. О, Боже мій, це не перевершено. Шоу, сам корабель, чоловіки, люди, всі розваги, всі вечірки. З найбільшого круїзного лайнера світу Євгенія Овчинникова та Микола Зоценко. Факти ICTV.